Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, погодні умови на Черкащині визначає теплий сектор циклону з південного заходу. Сьогодні очікується хмарна з невеликими опадами погода. На дорогах – ожеледиця. Прогнозується ускладнення погодних умов. Температурні показники повітря вночі становитимуть мінус 6, мінус 7 градусів морозу, а вдень коливатимуться від мінус 4 до 0. Вітер північно-західний – 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 746 міліметрів ртутного стовпчика. 10 лютого у світі відзначають День піци. Страва начебто італійська, але мало хто знає, що почали її готувати ще у давній Греції. Зараз піцу їсть увесь світ. Свого часу її любили і особи королівської крові. А тепер її можна замовити у піцеріях або приготувати вдома. Рецептів існує маса та на будь-який смак.